6. Страсти покори, в дім Божий входим, славить Бога в Троїці, смиренно зачнім, славить Бога. Отця, Сина і Духа, Божество одно, славім, прославляємо в піснях согласно, славім, прославляємо в піснях. Роди вселися в нас і очисти нас, як скверний спаси благі душі наші. Слава Вишні, Бог на землі, мир в людях, благовіння, слава Вишні, Бог на землі, мир, Господи, кому відкриєш, і устами сповісять хвалу Твою. Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, за блаженнішого патріарха Святослава і за боголюбивого єпископа нашого митрополита архієпископа Лаврентія, за боголюбивого єпископа нашого Кірбрайна, чесне пресвітерство у Христі діаконство, за весь причетий людей, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За місто це і за кожне місто країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За добре плодіття, зображай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих, полонених і спасіння їх, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Господи, Господи.
бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Воскликніть, Господеві, вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіть Богові, як страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї підлещуються Тобі вороги Твої. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі. Нехай же співає імені Твоєму Всевишні. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти зволив, Ти спасіння нашого ради. Воплотитися від Святої Богородиці і Преснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий був Ти, Христе Боже. Смерті смерть подолав, Ти один зі святий Тройці, рівнославим із Отцем, і святим, і святим Духом спаси нас. Ще у мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Пресвяту, пречисту, приблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бові, Господи. Бо Ти, благий чоловіко, любий Бог, єси, Тобі славу віддаємо, з беззначайним Тим Отцем, пресвятим ближайшим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Прийдіть і радісне заспіваємо Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Прийдім з похвалами перед обличчя Його і псалмами воскликнім Йому. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаймо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаймо Тобі, алілуя. Премудрість прості. Прийдіть, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо Тобі, алілуя. Світлою воскресіння проповідь, від ангелів звавши Господні учениці, і прадідне одсудження відкинувши, апостолам хвалячись мовили,
повалилася смерть воскресв Христос Бог, даруючи світові велику милість. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися, і ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, зітхання митерське принесем Господеві, і до нього приступим грішні, як до владики. Він, Бог, хоче спасення всіх людей. Він відпущення подає всім, що каються, бо ради нас воплотився Бог сущий Отцу собі значальний. І нині, і повсякчас, і навіки віків. Утробу дівичу святив ти ріством твоїм, і руки Симеонові благословив та ягодилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але утихомир убрані люд твій і укріпи народ, чую возлюбив ти, єдиний чоловіко любче. Бо ти святий єси, Боже наш, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Святий Боже, святий Тому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Святий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Як величні діло Твої, Господи, все премудрістю сотворив. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, ти дуже величний. Як величні діла твої, Господи, все премудрістю сотворив ти. Премудрість. До Тимо
Тимотея, другого послання, святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні. Сину Тимотею, ти пішов слідом за мною в моїй науці, в моїй поведінці, в моїй настанові вірі, довготерпеливості, любові, постійності, у переслідуваннях, у стражданнях, які були спіткали мене в Антіохії, в Іконії та в Лістрії. Всі ці переслідування я переніс на собі, а від усіх них Господь мене визволив. Та й усі, що побожно хочуть жити у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а лихі люди і дурі світи будуть дедалі більше поступати у злому, зводячи інших і самі зведені. Ти ж тримайся того, що навчився і в чому переконався. Відаєш, бо від кого ти навчився, і вже змалка знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим на спасіння вірою у Христа Ісуса. Дякую, мудрість, будьмо уважні. Алілуя! Раба Твоє, Владико, по глаголу Твоїм з миром. Алілуя, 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 алілуя. Світло на откровення поганам і слава людей Твоїх, Ізраїля. Ти все просвічений Дуще наше Христе Боже, тобі слава даємо, звичайно, Дима Цем, Пресвятим, Блимжачим, Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. І духові Твоєму. Від Луки Святого Євангелія, читання. Сказав Господь цю притчу тим, хто гадав, що вони праведні, і ставилися до інших з презирством. Два чоловіки увійшли в храм молитися. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі. «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедливі, перелюбці або як оцей митар». Пощу двічі на тиждень з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи, «Боже, змилуйся наді мною грішним». Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Дорогі браття і сестри, у сьогоднішньому Євангелії Господь хоче показати нам, як треба молитися, яке є правильне ставлення до молитви. Це є притча про фарисея і митаря, або збирача податків. Обидва чоловіки прийшли до храму, щоб помолитися.
Але, як бачимо, роблять це по-різному і, відповідно, отримуючи протилежні результати. Фарисей стояв і молився, використовуючи багато слів. Це свого роду, так як ми можемо розуміти, мала бути молитва подяки Богові. Але насправді це є тільки показ його власних заслуг з почуттям переваги над іншими людьми, яких він описує як здирників, несправедливих перелюбників. І, як приклад, показує іншу людину в храмі митаря. Бачимо, що в цьому і полягає проблема. Фарисей молиться Богу, але насправді він просто прославляє і вихваляє себе самого. Він молиться до себе. Замість того, щоб мати Господа перед своїми очима, він має дзеркало. Хоча він стоїть у храмі, він не відчуває потреби розпростерти, так якби, себе перед величчю Бога. Він залишається стояти, відчуваючи себе в повній безпеці, так якби ніби він був господарем храму. Все б могло бути добре, але вчинки і слова фарисея досить далекі від вчинків і діл Божих. Як знаємо, Бог любить всіх людей і не зважає грішників. Цей фарисей зневажає грішників і навіть у храмі він знаходить одного. Фарисей, який вважає себе праведним, нехтує найважливішою заповіддю Божою – любов'ю до Бога і до ближнього. Натомість інший чоловік, митар, знаходиться у храмі зі смиренним і розкаяним духом, стоячи далеко, навіть не піднімаючи очей до неба, б'ючи себе в груди, і його молитва була дуже короткою. «Боже, будь милостивий до мене грішного». І нічого більше. Митарі, тобто збирачі податків, вважалися нечистими в той час, як ті, що підкорялися римлянам. Вони були не дуже любимі народом і соціально були пов'язані з грішниками. Притча вчить нас, що людина є праведною або грішною не через свій соціальний клас чи статус, але через свій спосіб ставлення до Бога і як вона ставиться до своїх братів і сестер. Жести покаяння і короткі слова збирача податків свідчать про його усвідомлення власного, певно, що жалюгідного стану, так? Його молитва є правдивою, бо він показує себе таким, яким він є насправді перед Богом. Він діє зі смиренням, будучи впевнений лише в тому, що ми всі люди є грішними. Він є грішник, такий як інші. І він це знає, і Бог це знає. І він розуміє, що він потребує милосердя Божого. Зрештою, він є той, кого так сильно люди зневажали. І він стає прикладом істинного віруючого для нас. Фарисей, натомість, є прикладом несправедливої людини, яка претендує на щиру молитву, знає все про молитву, але залишається лише перед дзеркалом, не йде далі. Як бачимо, гордість ставить під загрозу кожну добру справу, спустошує молитву, віддаляє нас від Бога та від інших. Дорогі браття і сестри, багато разів ми читаємо у Святому Писанні, що Господь віддає перевагу смиренню як необхідній умові, щоб бути почутим ним, щоб відчути милосердя, яке приходить, щоб заповнити нашу порожнечу. Якщо молитва гордих не доходить до Божого серця, смирення бідних відкриває її щиро. Перед смиренною людиною Бог відкриває всю повноту свого серця. Сьогодні ми також у цій літургії молимося за мир в Україні, особливо в Україні і по цілому світі. Також молимося, щоб світ був менше від фарисейського зла, бо, як знаємо, багато і в наших реаліях, і в Україні, і по цілому світі буває фарисейство, що всі люди добре знають, добре розуміють, ставляться, але деколи забувають добро людини, конкретної людини, і часом показують пальцем на іншу. Нехай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, помилуй. Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за пресвященнішого митрополита та архієпископа нашого Кир Лаврентія, за боголюбивого єпископа нашого Кир Брайана, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимось за Богом бережний народ на заправління і за все військо. Господи, помилуй, ще молимось за мир в Україні і по цілому світі. Молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Ще молимось за потреби нашої єпархії. Молимось Тобі, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, і за всіх православних християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милостивий чоловіку, любить Бог, і усій тобі славу воссилаємо Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Господи, на всяку місці вислухаєш, знову багато разів припадаємо до Тебе і молимося, і благаю, чоловіку любче, щоб Ти зглянув цю молю наші часи, наші душі, тіла всякої скверни, тіла і духа, і дав неосудно. І не повинно стояти посеред житовником, друже Боже, тим, що моляться нам успіх житті, вірі, духовному розумінню, друже Боже, тим, що страхом Бога Тобі служить, не повинно запрошити свої цари, тому небесне царство сподобатися. Премудрість, що під владою Твоєю завжди бережні ми Тобі славу воссилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Ваші руки.
Божої святині і благословіть Господа. Святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопресвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кира Лаврентія, Богом любивого єпископа, нашого Кира Брайана, чесне священство, деяконство і весь монаший чин, Богом бережний народ, наш правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай Господь помине у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Щоб і царя всіх ми прийняли, що його в славі невидимо супроводить ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Грібновий положив у числе Господу людям твій сіон, і нехай відбудуться стіни Єрусалимської в жертву правди приношені сели, тоді положить на вітар твій тельців. Сповні молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. За принесені чесні дари Господеві помолімся. Господи, помилуй. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Задатно просить би жертви духовної наших, які не сподобали, заливати, перечепилати, жертви наші, та що солися, дух, благий, благодаті на нас, не зараз, на людях твоїх. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси з пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир всім. І духові Твоєму. Голови ваші, возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Отця, Сина і Святого Духа, Троїцю єдиносущну і нероздільну. Двері в премудрості, будьмо уважні. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого раді спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємим і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую однохрещення на відпущення грехів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Милість миру жертву хваління. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа, нехай буде за всіма вами. Піднесім серця. Піднесли до Господа.
благодарим Господа. Достойно і праведно є поклонятися Отцю і Сину і Святому Духові, Тройці єдиносущні і нероздільні. Переможно пісню співаючи, викликуючи, взиваючи і промовляючи. Свят, Господь, помни небо, небо і земля, слави Твоє осанна на висотах, Їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само чашу, по вечері кажучи. Пійте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Тому ми спиняємося, спасаємо за все, що розсталося хрест, гріб, щоденне воскресіння, на небеса вознесення, провозіння, другий славний прихід. Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все. Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи. Духом Твоїм Святим. Амінь. І молимось Тобі, Боже наш, молимось Тобі, Боже наш. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу Богородицю і присну Діву Марію. Найперше
Перше, помяни, Господи, святіше Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського блаженнішого, патріарха нашого Святослава, за пресвященнішого митрополита нашого Лаврентія, за боголюбивого єпископа нашого Кирбрайна, і даруй їм святим Твоїм церквам, щоб і в мирі цілі, чесні, здорові, довголітні правди навчали слава Твоєї істини. Ми живемо у всяке місто, країну, село, і тих, що з вірою живуть у них. Повинен Господь тих, що плавають та наружуються, реальність, полагають, спасаємо. Повинен Господь тих, що дари приносять добро Твоїх всіх Твоїх церквах, тих, що помирають, всіх нас милості Твої зійшли. І дай нам єдиним устами, єдиним серцем славити, оспівати причесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіма вами. І з Духом Твоїм. Всіх святих пом'янувши, ще в мирі Господеві помолімся. Господи, помилуй. За принесення, освячення, чесні дари Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши їх у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зі славним божественну благодаті, дар Святого Духа помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся. Господи, святих Твоїх сторон, та й найкращих сумів, вибачення гріхів, напрошення, бріз світу, нас повідки царства, змини смерть, передовий на судження. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа проси. Господи. Ангела миру, нас, вірного наставника, охоронця душ, чіл наших у Господа проси. Подай, Господи. Прощення, відпущення гріхів, прогрішень нашого Господа просив. Господи! Добро і пожиточно для душ наших і миру для світу, у Господа просив. Господи! Останній час життя нашого в мирі покаяння скінчити, у Господа просив. Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної, доброго двіту на страшному суді Христовому просимо. Господи! Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Мир всім. І любові Твоєму. Голови ваші наші перед Господом схилінь. Благодаттю і щедротами чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Згадайся, Господи Ісусе Христе, Боже наш.
Твоє прослово слово царство, то прийшли, що ти ще землю. Тут слід з нами, Господа, нападати про чисто тіло, чесно встановлю Твоїм. Боже, мости будь мені грішному. Боже, мости будь мені грішному. Боже, мости будь мені грішному. Будьмо уважні, святе є святи. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Богу. Хваліте Господа з небес, хваліте Його в вишніх, чашу спасення прийму, ім'я Господа призову. Алілуя, алілуя, алілуя. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я. Вечері Твої тайни сьогодні, Сину Божий, мене, причасницю, прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Пом'яни мене, Святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, буди мені грішним. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступіть. Благословений, хто йде в ім'я Господне, бо Бог Господь явився нам. Чесного пресвятого тіла крові Господа Бога спаса нас. Прийшов на землю, щоб душу
Нехай грішник воскресне і благодатью м'ясіни. Нехай грішник воскресне. Спаси, Боже, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного. Ми знайшли віру істинну, нероздільну Тройце поклоняємось. Воно воскресло. Благословений Бог наш. Завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нехай сповняться уста наші хваління Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх, божественних, безсмертних і животворящих тайн. Збережи нас у Твоїй святині, весь день повчатися правді Твоїй. Алілуя, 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 алілуя. Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, христових таїн, достойно подякуймо Господеві. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Господи, помилуй. День увесь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо Ти є освячення наше, Тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Мир і вийди. Мені Господні. Господеві помолімся. Господи, Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони. Освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, священникам Богом береженому народу і нашому правлінням і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар звисвятий, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Буде ім'я Господь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дорогі браті і сестри, дякую, що ви сьогодні приєдналися до нашої спільної молитви за мир в Україні. Я хотів нагадати вам, що сьогодні в українському парку, там, де є Science Center, там є частина українського парку, за який наша громада платить гроші, і там відбуваються всякі дійства, пов'язані з українством, так? Сьогодні за підтримкою Конгресу українців у Канаді, там буде підтримка Україні,
Stand with Ukraine. І той івент, що вони роблять разом з цією Канадою. Вони просять, щоб по можливості, хто може, одягався в синьо-жовтій одежі і з прапорами приходив підтримати той івент у 2 годині сьогодні. Також сьогодні ми маємо посвяття, свята Стрітення Господнього, і ви знаєте, що ми святимо свічки. Вони є тут в церкві посвячені вже, хто бажає взяти собі, візьміть собі, то ми завжди тримаємо в домі, коли якась є негода, в Саскачуані є багато негод всяких, хто має дім, добре поставити собі свій дім, переживаємо за свій дім, так? Коли є бурові, поставити свічечку, аби Господь охороняв, або коли хтось хворенький, або щось нам бракує, завжди треба поставити свічку і знаємо, що все буде добре з Божої ласки. Дякую ще раз за спільну молитву, нехай Господь щедро всіх благословить. Хочу нагадати, що наступна літургія повністю, як сьогодні, українська, буде через місяць, в березні, 6 числа, в 11:30. Хто бажає приєднатися фізично, будь ласка, хто бажає тільки онлайн, ми також транслюємо онлайн, і наші рідні також можуть з'єднатися, тому що не дуже пізно. Є час, коли вони можуть з України з нами з'єднатися. Так само мої роблять рідні і навіть теща. Так що то є гарна справа. Благословення Господнє на вас з Його благодаттю, чоловіку люб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Слава Отцю, Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, зволив спочити в обіймах праведного Симеона спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї матері, святого славного отця нашого Йоанна Золотустого, архієпископа Константинограда і святого покровителя храму цього Атаназія і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець. Честь твою, но